Якось воно з усіма цими нашими турботами, з війною трохи затирається. Ні винні не знайдені, ніхто не покараний. Виходить, що люди просто так пожертвували. І треба нагадувати. За цю землю гинули не тільки українці, а от, наприклад, братський народ, справжній братський народ, білоруси. І ми це пам'ятаємо. І це велика жертва для нас, яку ми досі не оцінили. Героям Небесної Сотні двічі! Слава! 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 Смерть Михайла Жизневского унесла в історію таку тему, що білоруси разом з українцями будуть до кінця, що вони, як частка цих всіх процесів, вони по-сусідську будуть допомагати українцям. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Вічно живе! Я не бачила той момент, як влучила куля. Але коли хлопці несли його в медпункт, я хотіла підхватити його тіло, яке лежало на плащ палатки. І мої задубівші руки, і та кров. Гаряча кров.